Привіт, друзі! Настав час підняти собі настрій, переглядаючи наші веселі сюжети. Тож не будемо тягнути з цим, ми починаємо! Який допитливий хлопчик, та отак через свою цікавість може злякатися не на жарт. А от наступний наш герой не із лякливих. Взагалі, допитливість така річ, яка підштовхує нас робити іноді, ну, дуже незвичні для нас вчинки. От вам яскравий приклад. Ти ж ніколи так не робив. Зате тепер з'ясовано, що це за коробка, з якої матусі бере щось незрозуміле та на обличчі їм малює. Наостанок сюжет про дружбу. Так, весело мати хвостатого друга. І погратися з ним можна, і посміятися. Далі рубрика про тваринок. Зветься вона «Чотири лапи». Всім па-па! Друзі, ви коли-небудь бачили собаку в капцях? Є у нас такий екземпляр. Дивимось. Здається, вони йому не дуже подобаються. А може просто тиснуть? Далі історія одного знайомства. Що за дивний птах? Нічого не розумію. А зараз ви подивитесь на унікальне явище. Не часто таке можна побачити. Отак песикотика вигулює кожен день. Наостанок покажу вам, що ще можна робити разом з домашніми улюбленцями. Якщо ви не байдужі до спорту, то і ваші тварини, які живуть з вами поруч, можуть бути партнерами в цьому. Ще більше про любителів спорту ви побачите в наступній рубриці «Фізкульт. Привіт! Па-па!» Всім привіт! У спорті багато веселих та цікавих пригод. Пропоную вам подивитися про них разом з нами. Починаємо! Сталося батькові ні за що, ні про що. Наступний герой сам собі влаштував пригоду. Ой-ой, шишки на лобі в когось вже з'явилися. Та умільців забезпечувати себе синцями в нас багато. Дивимося ще. Так, не обійтися в спорті без шишок та синців. Та той, хто впевнено йде до мети, потім виглядає ось так. Неймовірно круті хлопці. Хтось з вас так може? Тож йдіть до спортзалу та теж ставайте крутими. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Бувайте!
Добрий день, любі телеглядачі! Якщо вам часом стає сумно наодинці, переймайте досвід у цієї маленької. Мама, що я буде? Перепочити, чи де? Do you think my getting back to win? Shake, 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 let's go! Ви ще не танцюєте, а дарма. Мені вже, наприклад, захотілося. А може вам такий вид мистецтва більше до вподоби? А діяля упізяла, зайчиля пристаня, і потім скакав дівчушка, ускакає от мене. Який драматизм і які емоції, справжня акторка. Та й хлопчики у нас є не менш талановиті. Дивимось. Сину чорних не послушать, кашлон не хоче слушать. Творожок йому не нужен, пусть останеться на ужин. Говорит тетенька мама, плохо быть таким упрям. Вот поэтому вдвоем не пойдем на водоем. Дома посидишь одним. Очень не послушайся. Молодці, діточки. Так і хочеться вас, у приклад, поставити деяким дорослим, які не можуть гарні розваги собі придумати. Я вас благаю, не повторюйте таке в метро. Все ж таки це може бути небезпечно. Бажаю всім веселих розваг та бути у доброму гуморі. До нових зустрічей!